Досить таки гарні результати показали дітки 2009 року. Це Воловик Ксюша, Малецька Каріна, Пастухова Софія і Войт Аня. Вони зайняли перше місце в категорії А. Це також виступали без предмета, вправо без предмета. І в цій же категорії А виступала Цимбалюк Євгенія і вибрала друге місце. Потім їздили 2008 рік народження, це Петлиця Анна, вона отримала перше місце, досить гарний результат. Ну, це її не перші змагання, тому вона така впевнена, виступала дуже гарно, я задоволена. І 2007 рік це Таня Коцюр, вона виступала, виконувала категорію Б, вправа з м'ячем.